Андрій Горбатюк сидітиме у в'язниці довічно. Так вирішив апеляційний суд Тернополя. І це вже третій вирок, який оголосили вбивці та ту майстрині. Нагадаємо, трагедія сталася навесні 2019-го. Тетяну Подвашецьку у власній квартирі знайшли зі слідами насильницької смерті. Більше 90 ножових поранень на різних частинах тіла. Згодом затримали Горбатюка та оголосили підозру у вбивстві. У 2020-му міськрайонний суд Тернополя присудив вбивці довічне. Згодом його захисники оскаржили такий вирок у апеляційному суді, де термін ув'язнення зменшили до 15 років. А у 2021-му потерпілі і захисники Горбатюка подали скарги у касаційний суд. І там вирішили справу переглядати ще раз, знову у апеляційному суді. Власне, сторона захисту клопотала переглянути матеріали справи. Мовляв, не всі докази зібрані належно і не всі доводять пряму винуватість Андрія Горбатюка. Матеріали справи не містять будь-яких доказів, які б вказували на те, що обвинувачений, якщо значить, припустити, що він вчиняв вказане кримінальне правопорушення, що це кримінальне правопорушення було вчинене з особливою жорстокістю. Експерти не досліджували те, яким чином усвідомлював свої дії, чи не усвідомлював свої дії в частині того, чи розумів обвинувачений про те, що він вчиняє особливу жорстокість, надмірні страждання і тому подібне. Натомість представники сторони потерпілих наполягали на тому, що 15 років тюрми – термін замалий для вбивці, і клопотали про довічне ув'язнення. Суд першої інстанції зробив належним чином оцінку. Чітких прямих доказів немає, і це визнає і касаційна інстанція. Проте всі непрямі докази, які були предметом дослідження в своїй сукупності, будь-якого обґрунтованого сумніву в частині того, що вказане кримінальне правопорушення вчинив не Горбатюк, скажімо, в учасників судового процесу, принаймні суду, як скажімо, інстанція, яка розглядала ту справу, в представників потерпілих, так само і в потерпілих не викликало. Те, що сторона захисту ставить під сумнів ці рішення, це їхнє право і це є спосіб захисту. Але будь-яких аргументів і доводів, які би, на мою точку зору, могли би лежати в основі для скасування цього вироку, на мою точку зору, немає. Андрій Горбатюк у суді виступати не хотів і від останнього слова теж відмовився. Немає. Заслухавши обидві сторони, суд ухвалив скарги Горбатюка та його захисників відхилити. Зазначимо, наразі Андрій Горбатюк відбуває покарання у Дрогобицькій виправній колонії. Сторона захисту протягом 3 місяців може подати касацію на ухвалу апеляційного суду.